Вітаємо на YouTube-каналі GESET.com. Це щотижневий дайджест GESET News, і у цьому випуску ми поділимося останніми новинами зі світу технологій та ПК заліза. А саме про таке. Ядра i9-14900KS потребують напруги аж у 1,5 вольта. І що дає скальпінг цього процесору? Team Group Incorporated представляє нову оперативну пам'ять з унікальною технологією верифікації та покращеним дизайном тепловідведення. GDDR7 від JEDEC. Що нам надасть новий стандарт? NVIDIA дала, NVIDIA взяла. Майбутнє GeForce RTX 5090 та кінець ери GeForce GTX 16 серії. Та на сам кінець трохи дива. Рідинна система охолодження, але без помпи. І воно працює. Тож заварюйте собі каву або чай, хапайте щось перекусити і хоч і ж приєднуйтесь до перегляду. Перша новина доволі об'ємна, але цікава, адже окрім зовнішнього виду коробки та характеристик, ми можемо побачити трохи більше. З'явилися зображення майбутнього процесора Intel Core i9-14900KS з фотографіями роздрібної упаковки та технічними характеристиками, розкритими через BIOS материнської плати. І ці характеристики вказують на те, що 14900KS може досягати 6,2 ГГц на трьох із своїх ядер прямо із коробки, хоча для цього знадобиться напруга в 1,5 вольти. Зображення було знайдено на просторах overclock.net і залито користувачем Пахтунов, який має доступ до Core i9-14900KS до його офіційного старту продажів. Користувач зробив фотографію двох коробок, а також додав скріншоти BIOS, які докладно показують частоти процесору. Схоже, що цей CPU здатний досягати 6,2 ГГц на трьох і 5,9 ГГц на всіх восьми продуктивних ядрах, що всього на 100 МГц нижче за регулярний піковий рівень Core i9-14900K. Однак, не зовсім зрозуміло, чи всі три ядра будуть працювати на 6,2 ГГц одночасно, оскільки Intel зазвичай має підвищення для двох ядер, але не для трьох. Тим часом 3i ядра з заявленою частотою у 4,6 ГГц можуть досягати 4,5 ГГц, що на 200 МГц вище, аніж пікова частота у минулого флагмана 14900K. Але користувач Пахтунов на форумі overclock.net не тільки показав фото нового процесору, а ще й вирішив провести з ним невеличкий експеримент. Він скальпував ще не вийшовший 14900KS. І ось як це було, і ось що це йому дало. Під час експерименту зі зняттям теплорозподільної кришки ентузіаст замінив стандартний припій на рідкий метал, що дозволило знизити температуру навантаженого процесора на 7-10 градусів. Для охолодження процесору використовувалася система Deepcool LS720SE з 360 мм радіатором. Результати тестів до та після модифікації. Так, наприклад, у Cinebench до модифікації температура сягала 85 градусів за шкалою Цельсія, при тому, що продуктивні ядра працювали на частоті у майже 6 ГГц, а показники CPU Package Power підскочили до 376 Вт. Однак, вже після скальпінгу, температури впали до 75 градусів, а споживна потужність знизилася до 366 Вт в тому ж тесті. В свою чергу, у Y-Cruncher до модифікації температури сягали 89 градусів при 432 Вт, а після знизилася до 82 градусів та 409 Вт. Офіційний же ж випуск процесора Intel Core i9-14900KS відбудеться вже скоро, в четвер, 14 березня. А от 7 березня 2024 року компанія Team Group Incorporated анонсувала випуск своєї нової пам'яті GeForce Extreme ARGB DDR5. Цей продукт представляє собою значне оновлення як за зовнішнім виглядом, так і за характеристиками, завдяки унікальній технології верифікації інтегральних схем. Extreme ARGB DDR5 використовує 10-шарову, професійно оптимізовану протиінтерференційну друковану плату,
та покращує дизайн тепловідведення чипа управління живленням, забезпечуючи стабільну продуктивність під час передачі даних з високою швидкістю. Радіатор виконано із 2-мм кованого алюмінієвого сплаву. Оперативна пам'ять T-Force Extreme ARGB DDR5 пропонує модулі пам'яті з частотами 7600, 8 і 8200 МГц, підтримує механізм корекції помилок та надає довічну гарантію на плашки своєї ОЗП у першу хвилю запуску. Ми щиро цінуємо кожного, хто допомагає нам розвиватися. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви хочете підтримати нас, ми запрошуємо вас розглянути можливість стати нашим патроном, підтримати нас разово через «Купи мені каву» або стати спонсором прямо тут, під відео на YouTube. Усі посилання доступні у описі під відео, а як бонус ви отримаєте ексклюзивний доступ до майбутніх планів, статистики, а також до спеціальних новин від нашої редакції. Це наш спосіб сказати вам дякую за вашу підтримку. Тепер про пам'ять графічну, а не оперативну. JEDEC – ключова організація у сфері стандартизації напівпровідникової продукції. І вона оголосила специфікації для стандарту JESD-239, що визначає характеристики для новітньої графічної пам'яті – GDDR7. Згідно з офіційними даними JEDEC, новий стандарт пропонує подвоєну пропускну здатність у порівнянні з GDDR6, досягаючи позначки у 192 ГБ на секунду на мікросхему, хоча первинні версії мікросхем матимуть трохи меншу швидкість. Такі компанії, як Micron та Samsung, націлені на швидкість передачі 36 ГБ на секунду на контакт, що еквівалентно 144 ГБ на мікросхему GDDR7. Після офіційного ухвалення нового стандарту з'явилася додаткова інформація щодо перших ігрових відеокарт від AMD та NVIDIA, які будуть обладнані цією пам'яттю. Ці картки використовуватимуть чипи на 16 ГБ, тобто на 2 ГБ, схожі за ємністю до сучасних GDDR6 та 6X, але забезпечать швидкість обміну даними в 32 ГБ на секунду на контакт для значного підвищення пропускної спроможності. В майбутньому очікується розробка GDDR7 мікросхем з ємністю до 8 ГБ, однак ці мікросхеми знайдуть широке застосування лише в нових поколіннях графічних прискорювачів NVIDIA GeForce RTX та AMD Radeon RX, заснованих на архітектурі RDNA 4-го покоління. Офіційна презентація цих інноваційних продуктів очікується наприкінці поточного року, що свідчить про доволі швидке впровадження технології GDDR7 на ринок. Останні повідомлення з неофіційних джерел вказують на інтенсивну розробку нового покоління відеокарт GeForce RTX, які будуть базуватися на архітектурі NVIDIA Blackwell і оснащені все тією ж пам'яттю GDDR7. Згідно з доступною інформацією, серія Blackwell включатиме 5 різних моделей графічних процесорів. Очолить лінійку флагманський чип під маркуванням GB202, який, ймовірно, буде оснащено 384-бітним інтерфейсом пам'яті. Враховуючи об'єм перших чипів GDDR7 16 ГБ, можна передбачити, що він отримає відеобуфер на 24 ГБ зі швидкістю обміну даними в 32 ГБ на секунду, забезпечуючи пропускну здатність більше ніж у 1,5 ТБ на секунду. На екрані ви можете побачити можливі конфігурації пам'яті для оновленої лінійки відеокарт. Однак варто враховувати, що ці дані поки що залишаються лише припущеннями, а точні специфікації будуть оголошені незадовго до офіційного представлення нових відеокарт. Але ось що ми можемо отримати, за чутками, що гуляють мережею стосовно потенційних характеристик RTX 5090. Цей майбутній флагман NVIDIA має бути оснащено пам'яттю GDDR7, де кожен чип має ємність у 2 ГБ з пропускною здатністю у 32 ГБ на секунду. Очікується, що RTX 5090 збереже конфігурацію пам'яті у вигляді 12 чипів по 2 ГБ. Проте також планується варіант із 24 чипами по 2 ГБ, тобто загальною ємністю у 48 ГБ, використовуючи Clamshell Mode.
Завдяки вищим тактовим частотам пам'яті пропускна здатність збільшиться на 50% з 1008 ГБ на секунду до 1536 ГБ на секунду. Також очікується, що до 2025 року з'являться чипи GDDR7 ємністю в 24 ГБ, тобто в 3 ГБ, що надасть NVIDIA можливість істотно збільшити об'єм відеопам'яті. Але, на жаль, NVIDIA не завжди нам щось нове дає. В деяких випадках вона в нас забирає щось старе, але таке рідне, перевірене часом, так би мовити. Ось із Азії надійшли повідомлення про зупинку випуску відеокарт лінійки GeForce GTX 16 серії. Ці моделі ще пробудуть у продажу деякий час, доки партнери NVIDIA не розпродадуть залишки на складах. А от очікувати нових поставок цих моделей 3D-прискорювачів вже не варто. Це означає, що NVIDIA тепер зосереджена виключно на розвитку лінійки GeForce RTX. Перші відеокарти серії GTX 16, випущені у 2019 році на базі архітектури Turing, відрізнялися відсутністю тензорних і RT-ядер, які забезпечують підтримку технології DLSS та трасування променів. Ці картки довгий час пропонували найбільш доступне рішення від зеленої компанії, але тепер їхнє місце зайняли більш молодші версії серії RTX. Так ось чому NVIDIA нещодавно запустила в продаж GeForce RTX 3050 на 6 ГБ. Ну а щодо GTX 16 серії, press F to pay respect. Пішла ціла епоха, яка тільки нещодавно здала позиції в статистиці Steam та стала провідником у світ ігор для, мабуть, мільйонів людей. На YouTube-каналі оверклокера Романа Хартунга, відомого як Derbyer, було опубліковано огляд новітнього охолоджувача від німецької компанії Wieland. Це інноваційна, рідинна all-in-one система охолодження без помпи, що використовує термосифон для пасивного теплообміну, прибираючи потребу в насосі. Поки що пристрій є лише прототипом, але вже показує високу ефективність. Систему оснащено блоком охолодження для процесора та радіатором з парою 120 мм вентиляторів. Система ж сумісна із сокетами AM5 та LGA1720. Для визначення потенціалу пристрою Derbyer зробив порівняння з системою Corsair H150i, знявши з неї заздалегідь один кулер на Ryzen 9 7950X, де Wieland показав схожі результати, хоча в Cinebench R23 Corsair був ефективнішим на 8 градусів. Загалом ця система має потенціал для подальших поліпшень і перевагу у відсутності помпи, що робить її більш надійною. Тому що чим менше рухомих частин, тим краще, адже менше шансів, що вони стануть нерухомими. Ну і обслуговувати таку СРО, я гадаю, буде простіше. Принаймні, я хотів би в це вірити. Дехто може сказати, що це взагалі інновації, тепер шум від помпи не буде їм заважати, а я скажу лише, що в таких людей немає СРО, бо тоді б вони знали, що ніяку нормальну помпу за кулерами не чутно. А цих кулерів як мінімум 5 штук в кожному системнику. Однак варто визнати, що ця система охолодження має перспективи для майбутнього виробництва, і особисто я навіть тепер буду слідкувати за ними трохи уважніше. І цілком імовірно, що в якусь наступну збірку я поставлю щось схоже. Адже технологія ця зовсім не нова і застосовується вона у домашньому обладнанні. Залишилося лише її вдало реалізувати. І на цьому в мене все. Пишіть у коментарях, що ви думаєте щодо ось-ось майже вийшовшого процесору 14900KS, а може він вже вийшов, коли ви дивитесь це відео. Чи є тут в коментарях хтось, хто буде до нього оновлюватися? Чи те це, чи не те, чого ви очікували? Я щодо цього процесора нічого не скажу, бо я нічого і не очікував. А от чого я очікував, так це більшого прориву, чи що від GDDR7 пам'яті. Наразі лише зросла швидкість, що так, теж добре, але я очікував, що і об'єми теж будуть більшими одразу, а не у примарній колись там перспективі.
У будь-якому випадку я буду слідкувати і збирати для вас все найцікавіше зі світу технологій та ПК заліза. Дякую вам за перегляд, за залишену вподобайку та підписку на наш канал GESIT.com. Особлива подяка нашим патреонам, спонсорам на YouTube і взагалі всім, хто нас підтримує фінансово. Та й дякую, що дивитесь GESIT News. До зустрічі за тиждень!